займаюся проблемами переселенців і тому досліджувала проблему, як активізувати громаду саме переселенців і інтегрувати її у місцеву громаду. Дуже багато проблем, з якими стикаються ці люди. Це відсутність житла, відсутність самого необхідного, відсутність роботи, дуже багато різних проблем. І для того, щоб їх вирішувати, треба якось згуртуватися. Ми вже дуже багато зробили, ми створили таку ініціативну групу, яка займається переселенцями. І не вистачає от саме таких ресурсів для того, щоб можна було згуртувати таких людей, щоб можна було вийти на інші групи в інших містах. Я бачу рішення проблем, наших проблем через цю платформу створення групи переселенців і організації її реєстрації. Для того, щоб це зробити, треба в першу чергу, щоб у людей був доступ до інтернету. Багато людей живуть у селі, і тому доступу до інтернету не завжди є. Може, це буде із одною першою проєктною пропозицією. Створення програми і в ній вже вирішення проблем. Наприклад, на першочергові те, що ми вже зробили, ми проводили і засідання, і круглі столи з місцевою радою, з місцевими організаціями, на яких присутні були всі, розказували про свої проблеми, але нам ще треба зробити якісь такі спільні справи, щоб переселенці згуртувалися з місцевими. От для того, що саме які ці справи будуть, можна визначити через голосування, дізнатися думку людей, як саме це зробити правильно. Можна організувати навчання, так як немає роботи, особливо в маленьких містечках, і визнати людей, чого вони бажають, які саме, або перенавчитися, або навчитися чому, щоб мати якісь кошти для того, щоб існувати. І також, які можуть надавати послуги волонтерські люди. Є такі переселенці активні, юридичні, там, інші послуги. Також можна через голосування, через пропозиції дізнатися. Ось такі. Так я бачу вирішення.